Останній дюйм, який розділяє всіх і все, нелегко подолати, якщо не бути майстром своєї справи, Джеймс Олдрідж. Англійський письменник Джеймс Олдрідж створював книжки про сильних духом людей, мужніх професій. Пілотів, спортсменів і вояків. Він і сам був схожий на них. Майстер накерував літаком, пірнав за квалангом, володів зброєю. Сучасники згадують, що в характері письменника поєдналися мужність і ніжність. У нього було обличчя мрійника і статура боксера. Зовнішня сила і внутрішня делікатність притамання і героям Олдріджа. Вони розуміли, що в складних життєвих ситуаціях головне не перемога, а Її ціна, особливо останнього кроком. Джеймс Олдріч народився у місті Свонхіллі, Австралія. Батьки Джеймса були родом із Великої Британії і намагалися зберегти звичаї своєї батьківщини в далекій Австралії. Батько працював редактором місцевої газети і своїми статтями і промовами пристрашно боровся за моральність співгромадян. Мати на згадку про батьківщину створила чудовий квітник із троянд, а своїх п'ятьох дітей батьки виховували в повазі до навчання і праці. У родині багато читали, цінували красу справжніх почуттів. У 1938 році після закінчення Мельбурнського комерційного коледжу юнак поїхав продовжувати навчання в Англію, де вступив до одного з найпрестижніших університетів світу Оксфорду. Потім закінчив курси для пілотів, займався журналістською діяльністю в лондонських газетах. Під час Другої світової війни письменник працював військовим кореспондентом. Воєнні події спостерігав у Греції, Іспанії, Італії, Єгипті, Радянському Союзі. Боротьба з фашизмом визначила тему його творів, які з'явилися в цей час: романи Справа честі, морський Орел, дипломат горнила війни Олдріш вийшов справжнім письменником, який майстерно володів напруженим сюжетом, глибоким баченням людських стосунків і характерів. У своїх творах він шукав вирішення проблем сучасного суспільства, звертаючись до історичного або міфологічного минулого. Спогади дитинства письменник утілив у творах про австралійську природу, дитячі пригоди, учасниками яких нарідко ставали тварини, зокрема коні. Ці благородні тварини є героями творів дивовижний монголець, їзда на дикий поні, розбите сідло. У 1950-х роках письменник побував у Криму і на Кавказі. Враження від морських подорожей Олдріч відобразив в оповіданнях, серед яких один із найвідоміших творів письменника, останній Дюйм, а також його продовження Клітка для акули. Творчість і діяльність письменника відзначено високими міжнародними нагородами за боротьбу, за мир, журналістську працю, за твори для дітей.